Вітаємо. Вітаємо, вітаємо вас в студії Євген Жерк, Мілана Панченко. І ми продовжуємо ранкову каву. І сьогодні до нас на гостєвий майданчик завітали дві прекрасні дівчини, а саме Юлія Абрамова, завідувач відділом сприяння технічній творчості молоді Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Євгена Малонюка, та Христина Корінь, головний бібліотекар сектору соціально-культурної діяльності Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Євгена Малонюка. Вітаємо вас. Доброго вітаємо, року. Раді, що ви прийшли в ранкову каву, і, звичайно, з професійним святом вас вітаємо. Дякуємо, дуже-дуже приємно. А ми знаємо, що сьогодні таке ваше професійне свято, сьогодні влаштовується святкування на базі бібліотек. Розкажіть, будь ласка, які заплановані заходи? Так, це були б не ми, не бібліотекарі, якби свій професійне своє свято, так, свій день, не зробили його якимось масштабним і не долучили до нього якомога більше людей. Сьогодні у нас подвійне свято, тому що сьогодні у нас фестиваль книги, молодіжної книги на вулиці Дворцовій. Він проходитиме вже в 11-й рік поспіль. Коли ще дуже давно, в далекому 2009 році, він розпочався як маленький такий, ну не фестиваль, можливо, а таки вулична акція, свято в рамках бібліотеки. Але з часом він розростався, ріс і вже доріс до таких масштабів, що ми майже займаємо весь квартал, але в нас в перспективі ще більше місця зайняти. Можливо. Добре. Так, в майбутньому. Підготували дуже багато для наших гостей, тому що цього року він називатиметься «Етнофешн» в книжковому містечку. Про що це говорить? Про те, що буде дуже багато українського, буде народна тематика, буде етностиль, будуть багато запрошених майстринь, які будуть проводити майстер-класи. Це і лялька українська, це і гончарство, і килимарство. Тобто кожен знайде по-своєму, ну, вподобання. Якісь види творчості. Також у нас запрошені дуже багато авторів, молодих українських, кропивницьких авторів. Це і Василь Левицький, і Олена Горобець. Можна буде з ними поспілкуватися в форматі такого відкритого мікрофону. І дуже-дуже багато будуть виступати у нас відомі і маловідомі музиканти. Ми розповімо вам про наш такий гостьовий майданчик, головну сцену. Ми його назвали в цьому році «Етноподіум». І урочисто в нас відкриє наш фестиваль «Камерний оркестр музичного коледжу» під керівництвом Наталі Юріївни Хілобокової. А потім буде таке дуже нестандартне музичне привітання від такого харизматичного співака, соліста Кіровоградської обласної філармонії. А також він переможець тревел-шоу «Світами за скарбами». Всі знають, Олексій Козичинський. А він теж привітає і бібліотекарів, і учасників нашого свята. Це буде яскраво. Ви так говорите, що так багато у вас задіяно людей, так багато у вас буде різних куточків, локацій, майданчиків. Я думаю, з кожним роком, я так розумію, за 11 років це свято, цей фестиваль набагато більше розширився. Так. Дійсно, ви сказали, що із маленької презентації на вулиці, правильно, тобто, щоб зацікавити людей, це просто величезний фестиваль, і це дійсно дуже тішить, я думаю, так, але дуже важливий нюанс, що головною героїною залишається на цьому святі книга. Щоб привернути якомога більше читачів, людей до читання, для цього проводимо ми цей фестиваль, і саме на ньому буде багато книжкових виставок, можна буде придбати книги від наших видавництв, так, від наших магазинів книжкових. Тому все в центрі, завжди в нас книга залишається. Добре, а скільки... А котрий початок взагалі? Да, котрий початок? О 10-й годині, вже дуже скоро ми починаємо. О 10-й буде тривати. Обов'язково, друзі, завітайте, не пропустіть. Це буде яскраво, інформаційно і цікаво. Зможете знайти собі ту книгу, яка вам до вподоби. А от за останнім часом ви можете якби спостерігати і якби дати результати на рахунок того, скільки людей відвідує сам фестиваль? От приблизно, ну, хоча за нашими підрахунками минулих років, то близько 3000 осіб відвідує. Це, звичайно, більше направлений наш фестиваль на учнів, на молодь, на студентів. Але зазвичай вже ми бачимо результат. Приходять люди, які просто проходять повз нашого такого наметового містечка. Долучаються до локації, долучаються, зупиняються біля майстринь і слухають, і дивляться концертну програму, тому що локацій буде безліч. Перерахуйте, ми почули про майстер-класи. Головною локацією і такою, якби, нашою фішкою фестивалю є територія безпеки. Сюди ми відносимо і кожного року проводимо анонімні тестування, безкоштовні, на ВІЛ-СНІД та різні форми гепатиту. Ми всі знаємо, що ця, так скажемо, процедура не із дешевих, але
якщо ви прийдете на наше свято, то можна прийти і безкоштовно. Будуть проводити представники благодійного фонду «Повернення до життя» та обласного центру профілактики та боротьби зі СНІДом. Оскільки у відвідувачів є така можливість, то обов'язково не цурайтеся цього, обов'язково пройдіть тестування, адже здоров'я – це дійсно важливо. Здоров'я, особливо молоді, потрібно перевірятись, тим паче, якщо є така можливість безкоштовно то зробити. Так, і вона буде окрема палатка, тобто ніхто не буде бачити, хто туди заходить, все анонімні, результати анонімні теж будуть після проведення тестувань. Також до нас долучається кожного року Державна служба надзвичайних ситуацій України в Кіровоградській області, Центр оперативної тактичної підготовки, головне територіальне управління юстиції. І цього року будуть вони проводити такі консультації, інструктажі, регіональний центр з питань безоплатної вторинної правової допомоги, тобто будуть консультувати молодь, адже тема прав своїх, да, які дуже часто порушують, вона є дуже актуальна на сьогоднішній день теж. Дуже буде така військово-патріотична виставка від Центру оперативної тактичної підготовки. І вони також, молодь, яка приходить до цього центру, вони організують такий показовий виступ, як управляти, так скажемо, управляти зброєю, керувати зброєю, як правильно це робити. Поводитись. Да. Щороку я бачу на цій локації дуже багато дітей. Це рятувальники і зброя. Дуже цікаво. Тому що, я думаю, кожен з нас з дитинства мріяв про якусь професію, або поліцейського, або не пожежника, а рятувальника, або, наприклад, не знаю, на швидкій допомозі працювати. Так. І ще ми хотіли презентувати вперше цього року фотовиставку робіт дуже відомого в нашому місті фотографа Олександра Майорова. Ми зробили такий невеличкий проєкт разом з ним і у вигляді моделей виступили саме бібліотекарі. Ця виставка буде презентована в нас на фестивалі у друкованому вигляді і кожен бажаючий зможе теж проголосувати, тому що нам якось хочеться дізнатися, хто в нас переможе з бібліотекарів. Вже цікаво починається, знаєте, ви кажете, зробили проєкт бібліотекарі задіяні. Яка тема, яка стилістика взагалі проєкту і фотосесія, я так розумію, правильно? Так. Фотосесія, вона теж у нас приурочена до українських традицій, українського одягу. Тобто стилізовано якось будете одягнені звичайно, на фото? Звичайно. Це такі етноукраїнські костюми. І, звичайно, головна героїня – це книга. Це українська книга, яку ми позиціонуємо, презентуємо на наших світлинах. Дуже буде цікаво. Це такий творчий процес, так і дуже цікаво, щоб оцінили наші старання, намагання. Так. Мабуть, найприємніше для відвідувачів, чи передбачені подарунки для учасників? Звичайно. Кожного року до нас долучається все більше і більше партнерів. Це дуже радує, тому що іноді ми просто не можемо, якби не встигаємо навіть пояснити, про що цей фестиваль, з якою метою ми просимо якісь подарунки для наших учасників. Вони кажуть, добре, ми зрозуміли, ми вам все надамо. Це товариство «Агропродукт», які теж вам сьогодні підсолодять ваше ранок. Вони вже другий рік поспіль до нас долучаються. І яким чином люди зможуть отримати? Просто прийняти участь і бути активними у літературних вікторинах. Ми її назвали «Смачна вікторина». Тому не складно їх заробити. Також веселі карамелі – це наші постійні партнери, які нам допомагають в цих вуличних акціях. Сердечко. Як подобається мені сьогоднішня наша ранкове шоу, воно багато подарунків, багато смаколиків, солодощів. Я думаю, знаєте, як мінімум, мої друзі вже побачили ці подарунки і почали вже заздрити і куртку надягати для того, щоб прийти до вас на фестиваль, адже подарунків багато. Ми знаємо, що для учнів і студентів дуже важливі канцелярські товари. Тому магазин канцелярських товарів «Канцлер.ком» теж незмінні наші партнери кожного року, на кожен навіть маленький якийсь захід вони нас підтримують. Да. Різноманітні канцтовари вони теж будуть надавати. Важливо, що подарунки будуть роздаватися не просто так, а за участь в конкурсах. Буде в нас фотоконкурс, переможці якого теж отримують подарунки. Будуть надаватися сертифікати від нашої ковзанки «Слайс», від нічного клубу «Вільві». Година гри на більярді, я думаю, для молоді це теж актуально. Особливо хлопці люблять грати, тому буде чим зацікавити. Я вам скажу, не тільки хлопці люблять грати, в мене багато подруг любить грати. І ще як грають, вони іноді краще, ніж... Я бачу твій ентузіазм, думаю, що о 10-й я тебе тут не побачу. Чекаємо на вас.
побіжиш. Я, мабуть, піду цілеспрямовано для того, щоб здобувати якісь призи і брати участь в іграх, да, конкурсах. Покататися. Ну, ще є цікавинок. Юлія зараз сказала про фотоконкурс. Він буде діяти протягом всього фестивалю. Тобто, основне завдання – це зробити фото якоїсь події на фестивалі, або зробити селфі з кимось, з чимось. Неважливо. Тобто будь-яку світлину, правильно? Будь-яку світлину, її можна буде роздрукувати в нас на першому поверсі бібліотеки. І буде спеціально встановлений стенд для цієї фотовиставки. Потім наше шановне журі, тобто представники департаменту культури, директор бібліотеки, шановні наші гості запрошені, вони будуть членами журі і будуть обирати наприкінці вже фестивалю, десь о 2-й годині. І ми будемо оголошувати результати переможців. Тобто, це буде три найкращі світлини будуть нагороджені. Серед найкрасивіших світлин будуть обрати найкрасивішу. Так. Найцікавішу, найоригінальнішу. Добре, ну а які у вас взагалі очікування від цьогорічного фестивалю? Чого ви чекаєте особисто? Відвідування, зацікавлення, звичайно, зворотнього фідбеку, оцього, щоб люди потім, можливо, коли ми подамо інформацію, да, що було, які проходили заходи, щоб були якісь реакції, коментарі. І, звичайно, позитивні. Можливо, поради якісь будуть, щось змінити, щось покращити. Як часто проходять у вас такі фестивалі? Раз в рік, верніше, кожного року, цей фестиваль молодіжної книги на вулиці Дворцовій. Ми завжди його присвячуємо Всеукраїнському дню бібліотек, тому він проводиться наприкінці вересня місяця. Вересень дуже насичений у нас. А скажіть, будь ласка, до речі, чи спостерігаєте ви збільшення відвідувань саме після фестивалю? Звичайно, можна на фестивалі безпосередньо прийти і записатися до бібліотеки. Тобто всі відділи діють, так. Можна записатися родиною, самому, з друзями. Групою, якщо це, наприклад, клас прийде, а приходять і великими такими групами учні і студенти. Тому якщо вони ще не записані, буде можливість зробити 50% менше. Не за 12 гривень, а за 6. Майте на увазі. Тому так. Тобто локації, безмежна кількість, учасників теж і дуже багато корисного, цікавого саме для молоді. Добре. І я думаю, все ж таки, коли ви проводите цей фестиваль, то багато є, мабуть, якоїсь презентації саме нових книг. Як часто взагалі в бібліотеку надходять нові книги? Я думаю, чим більше нових книг надходить, тим більше зацікавленість молодої аудиторії відбувається, так? Так, новинки регулярно до нас потрапляють, щомісяця буквально і частіше буває. Все це виставляється на сайті бібліотеки, хто хоче, може це знайти завжди. Але одна річ, коли треба кудись зайти на сайт бібліотеки, знайти цю книгу, а інша річ, коли ти йдеш по вулиці і перед тобою виставки книжкові, так, з усіма новинками, найкращими родзинками останнього часу. Тому ми думаємо, що це більш дієво. Розкажіть, будь ласка, проанонсуйте ще раз, де саме буде проходити і з котрої до котрої буде фестиваль? З 10 години до 15:00 ми чекаємо усіх бажаючих на нашому фестивалі біля приміщення бібліотеки. Майже весь квартал вулиці Дворцової ми займаємо. Тому не зволікайте, приходьте. Тож, розумієте, все для вас, дорогі наші кропивничани. Маєте відвідати і отримати надзвичайно велике задоволення. І ми дякуємо вам за розмову, за те, що ви проанонсували таку класну подію. І я думаю, багато людей має обов'язково до вас прийти. А я хочу нагадати, що сьогодні на гостьовий майданчик до нас завітали Юлія Абрамова, завідувач відділом сприяння технічній творчості молоді Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Євгена Малонюка, та Христина Корінь, головний бібліотекар сектору соціально-культурної діяльності Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва імені Євгена Малонюка. Дякуємо вам за розмову. І наразі ми прощаємось з нашими радіослухачами. Завтра о 7:15 ми з вами почуємось, а наші телеглядачі залишаються з нами до 9 години. Тож, якщо хочете бути в центрі подій, якщо хочете бачити цікавинки з нами. І жити тільки цікаво, залишайтесь з нами, не перемикайтесь.